Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють. Доброго вечора, це «Межа правди». Працюємо у прямому ефірі. Телефон студії незмінний 43 39 20. Генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Її гасло відомо – це компанія, якій довіряють. Протистояння, зокрема, 9 травня у Тернополі у парку Слави, насправді між ким відбувається? І що це? Тенденції у суспільстві? Інтереси, можливо, якихось окремих людей чи політична гра? Про це будемо говорити сьогодні у прямому ефірі програми. Це «Межа правди» і ми починаємо. 9 травня в Україні – державне свято, День перемоги. Свято, але, звичайно, не для всіх, і кожен на це має право, право на свою думку. Але саме у Тернополі відбулися, скажімо, не дискусії, чи навіть не суперечки різноманітних позицій чи точок зору, а відкрито конфлікти, провокації, бійки, арешти. Давайте знайомитися з гостями, які безпосередньо були учасниками цих подій, представляють дві протилежні по ідеології політичні сили. І вони, я сподіваюся, впродовж години більше нас познайомлять своєю точкою зору. І, можливо, до кінця ми ту істину, ну, принаймні, будемо намагатися її знайти. Отже, Володимир Стаюра, голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Тернопільської обласної ради, голова комісії і велика назва з питань соціально-економічного розвитку, промислової політики, транспорту, зв'язку, інвестицій, підприємництва, зовнішньоекономічної діяльності. Вітаємо вас в нашій програмі. Доброго вечора. І Василь Паразінський, другий учасник. Василь Паразінський, перший секретар Тернопільського обласного комітету Комуністичної партії України. Також вітаємо на сьогоднішній програмі. Доброго вечора, шановні тернополяни. Шановні гості, в нашій програмі ви є опонентами. Ну, власне, як і в політичному житті. І на початку програми я наших учасників запитую завжди, оскільки програма має назву «Межа правди», декілька запитань щодо правди. Чи готові говорити в нашій програмі правду? Так, готові. Звичайно, тільки правду. Тоді рубрика «Мірило правди». Пане Володимире, прошу в очі глядачам дивитися ваші запитання. Чесноти людські і влада – це сумісні поняття? Сумісні. Іноді потрібно прибрехати? Ні. А на брехню треба відповідати брехнею? Ні. У війні є переможці? Є. Чи готові ви відповідати за свої вчинки? Так. Дякую за правду. Пане Василю, я можу так вас називати? Будь ласка. Угу. Влада належить до еліти суспільства? Влада – це є слуга для суспільства. Чи обманюєте ви себе? Ні. Що заставить вас сказати неправду? Я думаю, що такого немає. Історична правда у кожного своя? Історична правда належить для народу. Чи готові відповідати за свої дії? Так, я завжди готовий відповідати за свої дії. Дякую за правду і вам. Шановні гості, шановні глядачі, через 68 років це питання є таким проблемним, а значить і вартим уваги нашої громади. Я попрошу режисерів підготувати відео коротке, тобто, можливо, хтось не бачив нашого спеціального репортажу, але вас попрошу дати відповіді на таке запитання, яке я вже поставила. От чому таким гострим, таким проблемним через 68 років, але коротко для початку, на вашу думку, є це питання. Прошу. Питання є гострим, тому що перемога для українського народу ще не настала. Ми, маючи навіть 22-й рік незалежності, ми бачимо, як люди, які готові топтатися по кістках, по мертвих душах, і практично це ті люди, які знищували Україну. Ми розуміємо, що комуністи, які голосували за уряд Азарова, комуністи несуть спільно, власне, з партією регіонів цю відповідальність за цю поталу, яка зараз робиться над Україною. Ну, от уже на екрані є відео за 9 травня. Пане Василю, вам слово, будь ласка. Я хочу сказати слідуюче, що мій опонент, на превеликий жаль, невдячний тим,
переможцям, які в далекому 45-му здобули перемогу. І завдячуючи якраз переможцям, ми сьогодні все маємо те, що ми маємо. Тобто ми живемо, ми працюємо, ми робимо все те, що гідне для життя людини. Але не поважати велику перемогу і сьогодні її топтати, і день, святий день, величне свято, День перемоги, перевести в таку ганьбу, це якраз є ганьба, але для такої партії, як «Свобода», я думаю, це яскраве обличчя. І їхні дії не назвеш інакше, як дії нацистські. Це якраз є яскравий приклад, те, що відбувалося у 2011 році у Львові, перенесли на місто Тернопіль. Я дякую за вашу думку. Якщо є щось додати, ну от власне відео, дякую вам, дякую режисеру. Дії якраз комуністів, провокаторів, які спровокували всі ці дії, і вони, власне, є тими людьми, які знищили по різних показниках від 22 до 28 мільйонів українців, і комуністи мали би на колінах стояти перед українцями і просити прощення в цього народу за знищення голодоморами, репресіями, Сибірами. В той час, коли українські патріоти сиділи в тюрмах, вони спільно з нацистами проводили спільні паради. І ми це всі знаємо. І ми за це вболіваємо. Ми ніколи не робили різниці, не топталися по кістках, тому що ми поважаємо старших людей. Але ми знаємо, скільки учасників бойових дій залишилося на Тернопільщині. Це одиниці, це ті люди, які дійсно боролися. І боролися вони не за Радянський Союз, ті люди боролися за Україну, за свою землю, для того, щоб відвоювати її від ворога, від комуністів і від нацистів. І це, власне, є. І міська рада, яка заборонила, власне, комуністичну... Ми перейдемо до... Добре, якщо ви не проти. Далі і до рішення міської ради, до сесії. Я повернуся до сайту нашої телекомпанії. От одна з думок. Все правильно зробили під червоними прапорами. Це на підтримку вашої думки. Коїли злочини проти українського народу, зокрема. І ще подумати треба, чи нажилось би краще під німцями, чи під Росією. Це зараз фактично і відбувається. Друга думка. Мені, якщо чесно, соромно, що Тернопіль на всю Україну прославився якимись культурними, науковими досягненнями, талановитими людьми, яких, повірте, багато, але яких немає кому підтримувати. Але таке безглузде протистояння. Мені соромно за тих людей, які це робили. Кожен має право на свободу дій, і нам потрібно поважати один одного. Політичні партії повинні поважати один одного, а не обливати брудом. Я не підтримую комуністів, проте мені соромно, що я голосувала за свободу. Я чекала від влади, до влади прийде цивілізовані європейські люди. Не ті, які кидаються на червоне. І ще один дзвінок, от тільки я зайшла в студію, був від пані Марії, до Володимира Стаюри. Хто дав право закривати прохід Парславу для ветеранів бажаючих і чому нардепи там були, а не працюють над законом Верховної Ради. Отакі три думки з сайту. Продовжуйте голосувати, та їм є інтерактивне опитування. Там же можете залишити свої побажання, пропозиції, думки в соцмережах. І телефон студії 43-39-00. Прошу. Власне, ніхто не заважав людям, і ви всі бачили перебіг подій, і ваш телеканал також знімав ці події, тому що прийшла адміністрація, яка прийшла під державними прапорами. Ми розуміємо, що вони мають іншу думку, і ми рахуємося, власне, з думкою різних людей. І ці люди, ветерани, діти, всі, хто мав бажаючи, поклали квіти до вічного вогню. Але рішення Тернопільської міської ради, яка забороняла комуністичну, радянську і нацистську символіки, власне, вивішування на будівлях, вивішування проходження в масових заходах. Як всі бачили ви, і ви бачите це в відеосюжеті, комуністи прийшли без державного прапора. Тобто ці люди зневажають далі Україну. Вони далі принижують Україну і українців. І ніколи ні «Свобода», ні інші партії, які є опозиційними, не воювали з мертвими і не знущалися. Зрозуміло. Пане Василю, з якими прапорами прийшли ви і ваші колеги, однопартійці? Я хочу сказати, що День перемоги був якраз здобутий під червоним прапором. І 1 травня над Рейхстагом був вивішений червоний прапор. І якраз з копією прапора перемоги і з нашими партійними прапорами, які офіційно затверджені Міністерством юстиції України, і якраз ми прийшли вшанувати це величне свято під прапорами
копії прапора та нашої комуністичної партії тобто, України. Міська рада Тернополя не може заборонити? Міська рада Тернополя. На вашу думку. Ганьба міській раді Тернополя, яка приймає рішення, які не стосуються їхньої компетенції. Вона свідомо порушує чинне законодавство України, приймає рішення, яке суперечить законам України, а саме закону про увішання перемоги у Великій Вітчизняній війні 41-45 років, указу президента від 2000 року, де чітко записано, що під час святкування Дня Перемоги, визволення міст і сіл населених пунктів України від німецько-фашистських загарбників необхідно використовувати копію прапора Перемоги. При покладанні квітів, вінків на могилі тобто невідомого солдата, невідомого матроса закони, кажете, що ви поступали і так законно. Далі. Дійсно, ми поступили гідно. Закону. Я, якщо дозволите, звернуся до опитування, яке, готуючись до програми, ми розмістили на сайті. Воно звучить так. Протистояння 9-го, там 15-го і, травня і в наступні дні. Що це насправді між ким воно відбувається, якщо воно відбувається, і що це є? І дивіться, якими є відсотки. Тенденції суспільства 16%, кажуть. Інтереси окремих людей 28% і політична гра 56%. Ну 56% понад 50%, майже 60% кажуть, що це політична гра. Якщо інтереси окремих людей, ну, тобто, а не суспільства, ще 28%, тобто вважають глядачі, що понад 80-85% от політична гра чи інтереси окремих людей, а не тенденції в суспільстві. Приєднуйтеся і продовжуйте участь у голосуванні, брати. Ну, прошу коментарі. Комуністи, які власне виступили провокаторами в цьому протистоянні, всі прекрасно знали наперед. І що стосується прапора перемоги, ми знаємо теж дискусію, який був прапор цей перемоги, і який він зараз, скажімо, і затверджує. Далеко не той, тому що ми всі бачили це на очі, і ми всі це знаємо. Тобто фальшування йде на кожному кроці. Але ми що розуміємо? Тобто вся Європа 8 травня відзначає власне день закінчення Другої світової війни і поминають жертв, тому що жертв було настільки багато, що Україна втратила, понесла такі втрати, які не понесла. Тут проходили найбільші бойові дії. Тобто це були втрати людські, це були втрати матеріальні, тому що практично ми бачимо по тому ж самому Тернополю, який був знищений практично дотла. Знищений дотла був двома сторонами, і ми, власне, забороняємо не тільки радянську символіку, а ми забороняємо нацистську. І ми маємо розуміти, що на території області дії місцевого самоврядування так, за комуністів воно було знівельоване, і зараз ця влада, посібниками якої є комуністи, вони далі нівелюють, скажімо, то ж саме місцеве самоврядування. А ваш опонент вас називав, ви кажете протирадянське, ви називали нацистами на початку програми, кажете представників свободи за їхні дії, чи можна їх так розцінювати? Давайте, я готовий підтвердити фактами і свої слова. Я хочу наголосити і звернути увагу тернополян на те, що свободу виключили із альянсу європейських націоналістичних партій. І зовсім недавно екс-депутат польського сейму Матеуш Піскорський про це заявив на весь світ. І на всю Європу за расизм і ксенофобію. Давайте згадаємо такий ганебний факт щодо співачки Гайтани. Ви пам'ятаєте, в минулому році наша представниця України приймала Євробачення. І висловлення свободівця щодо цієї співачки. Потім слідуючий факт. Всесвітній єврейський конгрес визнав свободу нацистською партією. Слідуючи, 11.04 цього року в польському сеймі зареєстровано законопроект, в якому визнано ООН УПА, дивізію СС Галичина і українську поліцію на німецькій службі злочинними організаціями. І останнє. Будь ласка, останнє. Європейський парламент прийняв резолюцію, в якій закликав всі партії, які вийшли до Верховної Ради України, не формувати коаліції із свободою. І за расистських, антисемітських і ксенофобських поглядів. Дякую за факти. Якщо це факти, дякую за вашу думку. Це є відверта брехня, чергова брехня комуністів, щодо які брехали в Європі. Які брехали завжди, скажімо, всі народи. От в мене є чорна книга комунізму,
в якій говориться про те, що цей режим тоталітарний, скажімо, знищив у світі 100 мільйонів людей, 100 мільйонів жертв оцього расизму. Свобода, власне, ніколи не висловлювалася. Ми завжди були правдиві в своїх висловленнях. Ніхто нас ні звідки не виключав. І ці придумання, і, власне, внесення, скажімо, поплічників, комуністів і партії регіонів, власне, в Європейський парламент, скажімо, цього. Ми розуміємо, чому це робиться. Але весь світ є правдиві факти. Свобода бореться за свободу свого народу. Свобода не зазіхала ніколи на ніяку територію, ніколи не була імперіалістом, ніколи не була шовіністом. Тому що ми, українські націоналісти, і ми послідовники тих борців, які боролися і з комунізмом, і з фашизмом. І ми всі це знаємо. Ми пройшли. Що вони зараз зробили? Вони вже зараз поплюжать історію нашу. Вони повиключали наших героїв з книжки. Вони далі вводять оце. Весь світ, скажімо, має Другу світову війну, вони мають другу вітчизняну, вони мають велику вітчизняну війну. Ми розуміємо, що завжди є брехня. В комуністів це є правдиво. Знищувати людей голодоморами, сибірами – оце є їхня правда. Давайте. Це є правдиво. Я і народ оціняє це. Я дякую вам. Я продовжу вашу думку щодо інформації 8-9 травня, але є дві складові, я хочу наголосити, що справді 8-9 травня присвячені пам'яті жертв Другої світової війни, проголошені Генеральною асамблеєю ООН і в резолюції, приуроченій до 60-ї річниці закінчення Другої світової війни в Європі. І починаючи з 2005 року, резолюція пропонує, це пропозиція, державам-членам ООН, неурядовим організаціям, приватним особам, крім святкування своїх днів перемоги чи визволення, щороку відзначати один або два дні, 8 або 9 травня, чи обидва, як данину пам'яті всіх жертв Другої світової війни, і ще раз увага, як дні пам'яті та примирення. Пам'яті і примирення. Примирення, чи, я вже не кажу про порозуміння, примирення, чи воно взагалі можливе, ми про це поговоримо, а давайте надамо слово героям нашої програми, це завжди звичайні люди. Ми вийшли на вулицю, запитали їхню думку і відразу попрошу потім, перепрошую глядачку чи глядача, не знаю, хто давно чекають, і зразу після цього даємо дзвінок. Увага на екран. Ну, я думаю, що це влада намагається відвернути увагу громадськості від важливих речей. Це має бути загальне свято, всі люди мають просто шанувати це. Те, що сталося того дня, того числа, і такі події влаштовувати, розборки якісь, це, по-моєму, неправильно. Правоохоронні органи, ну що, вони виконують свою роботу, скажімо так. Вони мусили їх розвести, але все одно я вважаю, що неправі в даному випадку всі. То все політики робить ту політику, розумієте, таку дурну політику, от і самі виробляють. То все. Це були провокаційні дії проти партії «Свободи». Це отака моя думка. Стравлювання. Спеціально привезли публіку під червоними прапорами, як на мою точку зору. З другої сторони, другі, не подумавши, полізли в бійку. Одним словом, розумна людина повинна бути посередині, а самих крайніх зліва-справа я б кудись ізолював. Але вони всі в парламенті. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка. Алло. Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Я маю запитання до пана Володимира. Просимо. Скажіть мені, пан Володимир, хто дав право мені особисто, громадянці України, обмежити мене в діях? Я в будь-який час маю право по Конституції іти, куди я хочу і в який час я хочу. А мене обмежили, нарушили моє право, раз. По-друге, ви кажете, що комуністи брехуни вони. Ви мені дайте відповідь на таке питання. Де зараз знаходиться депутат від «Свободи», депутат міської ради Костя Мацепура, який вкрав 7 мільйонів і зник? Отакі ви правдиві. Дякуємо. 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 Я, наскільки зрозуміла, глядачка була учасницею 9 травня. Ну, я би хотів, щоб, власне, провести... Але давайте на друге питання, можливо, не будемо відповідати при повазі, бо подій, є багато... Хронологію подій, тому що ми всім давали безперешкодно. Ви не забувайте, що на цей день, власне, відбулася зустріч народних депутатів з своїми громадянами. Як ви знаєте, партія «Свобода» завжди приймає участь в публічних речах. Вона завжди йде до людей і питає, чи правильно ми робимо. І, власне, всі ті
ті наші дії підтверджуються нашими речами. Щоб говорити про вибір людей, а це є саме важливо, ви знаєте, що комуністи, які заважають вибору людей, які в обласну раду не дають завести 19 депутатів, це комуністи і партія регіонів, і литвинівці. І це є саме важливо. За 22 роки незалежності ми досягнули що? Ми досягнули то, що люди мають вибір. Люди вибирають. І ми за це боремося весь час. І це є саме важливе досягнення. Зрозуміло, а кажуть, чому людей. Люди не могли зайти? Ми, люди всі змогли зайти. Ви бачили це по телебаченню. Тобто ми давали прохід людям. Всі люди поклали вінки і інше. Тобто, що Беркут, який мав би охороняти громадян України, він поплічники оцих людей, скажімо, під червоним прапором, тому що їх ніхто не бачив. Вони були окружені загонами Беркуту, тобто тисячі міліції, які зігнали для чогось. Ну, видно було прапори. В нас не так, було видно тільки прапори. Причому, що незрозуміло, які то були прапори. Чи це були більшовицькі, чи це були комуністичні, чи це були ще якісь інші прапори, які вони говорять. І прапори? Чи в чому? Ви знаєте, я дякую автору цього запитання. Я думаю, що таких десятки тисяч є запитань до представника «Свободи». І ви знаєте, слухаючи оцей черговий популізм, який зовсім не підтверджує, немає ні моралі, немає взагалі під собою ніяких підстав говорити про щось, да ви ні на що не здатні. Ви як депутати, ви як влада на Тернопільщині, ви не можете зимою справитися із снігом, літом не можете справитися із пилом, із сміттям, із дощем. І ви як депутат обласної ради, краще дайте відповідь, чому на сьогодні Тернопільська область живе без бюджету. Що вам заважає зібратися і прийняти? А якраз неприйняття бюджету – це десятки тисяч тернополян, які вчасно недоотримують. Це правильно, але це зовсім інша тема. Це зовсім інша тема. Ну, ми бачимо черговий популізм. Добре, давайте, брехня давайте. Комуністів, які завжди не мали ні совісті, ні лиця. А крім оце брехні, зараз ще людина, ще яка говорить про те, дайте відповідь, чому якраз комуністи ви не виконують, чому комуністи не приходять на засідання ТВК, чому вибір народу нівелюють комуністи. Чому? Просто дайте відповідь на це питання. А ви виконуєте свої обов'язки як депутатів ми обласної ради. Ми обов'язково виконуємо, але для нас є вибір тернополян поперед все. Люди на виборах говорять, кого вони люблять, тернополяни зараз бачать, яку партію вони підтримують. Хто прийшов до влади і чим ви займаєтеся. Тернополяни прекрасно бачать. Останні вибори до вибори в міську раду дали 80% за свободівця, який переміг останній на окрузі. Останній пікет 26 квітня. Ще раз прийдуть і винесуть надала і ваших депутатів з міської ради. Це ті люди, які ніколи нам не будуть землі, давати комуністи. Ви не даєте людям нормально жити. І народ показує, що він проголосував за комуністів. 0%. Комуністи, а скоро не буде зовсім дали вам все, а і ви ні на що не здатні. І ми будемо відстоювати вибір народу. Тому що ви хабарники і дерибаните лише землі це і комунальне майно. Це є власне звичайна брехня і популізм. Тому що ми завжди служили народу і будемо служити ви народу. Ви служите своїм і будемо, кишеням і будемо, більше нікому. І будемо і боротися нам. З такою ганьбою, яка є для України і якраз для цього світу. Якраз свобода є ганьба як для комуна. Тернополя давайте і для України. Давайте знаємо, що в цьому є громада. Громада давайте бачить і на виборах вона робить вибір. Для того бачите сьогоднішню останнє програму люди безумов і також роблять висновки. Давайте, як ви сказали, до хронології подій, але давайте коротко. 2011-му рішення сесії міськради, як ви сказали, заборона розміщення радянської та нацистської символіки в Тернополі. Суд призупиняє це рішення. Ранок 9 травня 2013-го вже зараз позачергова сесія Тернопільської міської ради. Повторне рішення аналогічно щодо заборони символіки. І знову суд припиняє це рішення. От власне, отак. Щоб я хотів сказати, що але ви розумієте, коротко, була позачергова сесія, була позачергова сесія міської ради, і ви знаєте, що з 11-го року чомусь це рішення міської ради нікому не заважало. Воно аж отут. Тому що влада, власне, яка підігрує комуністам, бо вони мусять відробляти свої срібняки, які голосують за уряд Азарова і за закони влада яка? Партії регіонів, а, партії які регіонів голосують ну, разом і Верховній Раді. Безумовно, ми маємо на увазі влада центральна. Влада центральна. Дивіться, ми зараз... І влада в місті Тернополі, де є більшість, мають свободівці, власне, розуміли, що коли за два роки нічого їм не заважало, і ми ні кому не мішали це рішення. Ми знову прийняли по хронології подій. Рішення було заборонене до того, як воно було підписане.
І це говорить про що? Це говорить про суди, які є продажні. Це говорить про міліцію, яка вела. Ми маємо пана Облєщука, яка вів на людей. Чим ми відрізняємося від тих людей, які були за загонами Беркуту? Це прості жінки. Це наші матері і діти, скажімо. Це все дуже правильно. Беркут як з одного боку, так і з другого боку. Тому ми до міліції давайте підійдемо. Я пропоную послухати владу, але давайте перед владою людям надамо. Будь ласка. Дзвінок в студію. Будь ласка. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Я б хотіла запитати пана Василя, якщо вони пам'ятають тих людей, які загинули в Великій Вітчизняній війні, то чому вони не відправили панахіди? Чому вони не відправили служби Божі? Вони не хочуть сварок, вони хочуть молитви. Їхні душі потребують молитви, а не того, що ви робите. Дякую за вашу думку і за запитання. Дякую за запитання. Я хочу сказати вам, що в нашій колонії якраз були ветерани Великої Вітчизняної війни. Це Куліко Михайло Федорович, якому вже 95 років виповнилося. Це Дзюбенко Павло Олексійович, якому виповнилось 91 рік. Це Джабелко Станіслав Іванович, якому також біля 90 років. Це Абраменко Федір Якович, якому виповнилось 89 років. Тобто учасники, це партизанка Пономарьова, які... А чому вони були в вашій, вашій колонії? Вони були в нашій колонії, шановна пані Юлія, тому що ми згідно заявки подали на міську раду, що в нашій, ми будемо проводити наші урочисті заходи з свята Дня Перемоги спільно з ветеранською організацією міста Тернополя. Все, спільно з ветеранською. Чому панахида не була відправлена? Чому панахида? Та панахида, наскільки я знаю, відправляють на цвинтарі. А ці люди хотіли провести мітинг. Але там горіли. Так, вони хотіли вклонитися, вони хотіли виступити, сказати пару слів. Вони хотіли згадати своїх бойових побратимів, положити квіти та вінки. Але народні депутати і від «Свободи» якраз перешкоджали і зірвали свято День Перемоги. Зрозуміло. Давайте послухаємо представників влади, як міської від «Свободи», так і, як ви сказали, від партії регіонів представлений заступник голови ОДА. І потім говоримо. Увага на екран. Дев'ятого травня цього року на позачерговій сесії Тернопільської міської ради, яка була під номером 32, було прийнято дуже важливе, на нашу думку, рішення про заборону використання радянської і, підкреслюю, нацистської символіки в місті Тернополі. Чим це викликано? Викликано тим, що не бачимо різниці в ідеологіях, що нацистські, що радянські. Це були, що СССР, що Німеччина були країни-союзники. Вони розв'язали цю Другу світову війну, і вони мають нести відповідальність за наслідки цієї Другої світової війни. Стосовно події 9 травня в місті Тернополі, хочу вам сказати, що іншого в українській мові такого слова я не знаю, скажу таким суржиком, це безпреділ з боку міліції. Того, що і не тільки з міліції, а з боку і прокуратури, того, що завідомо фальшують якісь рішення судів, до цього причетна безпосередньо прокуратура, а міліція просто виступає як інструмент, силовий інструмент в руках оцих, скажімо так, прокуратури, міліції і центральної влади. 9 травня, рівно як і будь-які інші свята, це які є днем жалоби, адже в цей день загинуло мільйони українців, чи відзначаємо пам'ять мільйонів українців, які загинули під час Другої світової війни. І фактично у кожного жителя теперішньої України в сім'ї є родич чи був родич, який загинув під час цієї війни. І тому обмежувати, чи є справа прийти поставити квіти до пам'ятника, мені здається, що це абсолютно неправильно. В даній ситуації ми можемо сказати, що влада зробила усе, щоб ці заходи в Тернопільській області пройшли мирно на належному рівні. Проте
зараз замість того, щоб доповідати про свою діяльність, яка була проведена у стінах Верховної Ради як депутатів Верховної Ради, що зроблено для області, які кошти залучені, які інвестиції зроблені, наскільки людям стало краще жити, дехто вирішив робити виїзні прийоми. Тому це люди, які вирішили собі, знаєте, робити дешевий піар на таких речах, які не додають, мені здається, ні області, ні людям, ні жителям цієї області, ні взагалі іміджу держави на світовій арені. (43-39-00) телефон студії. Працюємо в прямому ефірі. Шановні гості, учасники програми. Ну, от є такі думки, пане Володимире. От як сказав заступник голови ОДА, чому цього ранку на цьому ж місці, в цей же час, під відкритим небом зустрічі з виборцями проводили нардепи? Я ще раз підкреслюю, тому що нардепи проводять зустрічі будь-де. І в той же час, тому що ми знаємо, що відбувалося, комуністи заявляли, що вони не будуть виконувати рішень, скажімо, сесії міської ради, вони не поважають Україну, вони її нехтувати, і їхня головна ціль і задача зараз в Україні – це, власне, щоб Україна втратила незалежність. Ми, як націоналісти і патріоти своєї землі, і розуміємо, що, напевно, саме думка тернополян є сама важлива. Це правильно, але навіщо в цей день? Ну, це виходить, вибачте, як спекуляція. Ну навіщо? Спекуляції ніякої не було, тому що день ці зустрічі проводять. Ми, як і всі люди, от про що ми говоримо? День жалоби, так? Тобто, день жалоби, і ми за всіма шкодуємо, тому що люди, які загинули, не можна воювати з мертвими, не можна ходити по кістках. Так треба. Влада власне відправляла панахиду, вони поминали, скажімо, тому що це є поминальні дні. Зрозуміло. І ви знаєте, в нас в Україні, особливо в Галичині, скажімо, ми дуже поважаємо мертвих. Ми, прибираючи одну могилу свою, ми прибираємо іншу могилу, зрозуміло, тому що там, ваша думка, зрозуміло, людей, можливо, десь немає. Зрозуміло. Я хотів би звернутися до з точки зору закону. І давайте будемо керуватися лише законом. Так як ми люди публічні, і якщо мій опонент депутат, то він повинен бути прикладом виконання закону, навіть якщо цей закон дійсно, він закон є закон. Dura lex sed lex. Так по-латині. Закон суров, но він закон. І його потрібно виконувати. І от у мене в руках постанова Тернопільського окружного адміністративного суду від 8 травня, де тут чітко написано, що відмовити виконавчому комітету Тернопільської міської ради щодо обмеження прав на масове зібрання 11.30 9 травня з нагоди 68-ї річниці Великої перемоги Тернопільському міському комітету спільно з ветеранською. Зрозуміло. Тобто нам дозволили. Я зрозуміла. Давайте послухаємо глядачей, продовжимо розмову. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. У мене питання до пана Стаюри. Просимо. Перше питання. Скажіть, будь ласка, звідки ви взялися в місті Тернопіль? Це раз. Чому ви прикриваєтеся тернополянами? Я особисто корінна тернополянка. Я б не хотіла, щоб ви прикривалися тими людьми, розумієте? І третє, чому ви робите біля вічного вогню в парку Слави, якому діти наші виросли, ми виросли, ви робите якісь зібрання там такі, що ви приймальні ці свої комісії, чи як ви там... Зрозуміло, зрозуміло за запитання. Дякую. Ми ще раз кажемо, ми завжди поважаємо закон. І для нас це є саме важливе. Так же саме, якби для всіх інших, коли ми розуміємо, що є рішення міської ради, власне, про ті речі, і ніхто не забороняв ветеранам класти квіти. Не було ні одного цього випадку, де ви всі бачили. Йшли діти, ветерани. Все було доволі мирно і доволі красиво. Ну, не мирно. Хто за тою колоною Беркута, кинув димову шашку. Ви маєте розуміти, хто йшов за тою колоною Беркута, ми не знали. Тому що ми бачили тільки Беркут, і ми бачили тільки червоні прапори. Добре, навіщо кидати димову шашку? Безумовно, хто кинув, скажімо, має розбиратися міліція. Зрозуміло. Вона зробить свій вибір. Зрозуміло. Ми не Дякую є правоохоронці. Ми говоримо про що? Що міліція охороняла комуністів, водночас била свій народ. То, що говорить шановна тернополянка, ми
Ми є депутати, ми є представниками того народу. Нас обирали. Ми розуміємо, що це є не фальшовано. І народ зробив свій вибір. Дякую, і ми мусимо відстоювати кожного тернополянина. Я мушу вас перебивати, бо час дуже швидко йде, так що не ображайтеся, пане Василю. Тернополяни. Ви скажете, але хочу вас запитати зустрічно. Кажуть, що комуністи привезли однопартійців з Хмельниччини. Це також можна розцінювати як провокація. Мені це так? Смішно, якщо таке кажуть. Але це так? Чергова брехня, звичайно, ми знаємо від кого. Якщо що це за народний депутат, який про це говорить, і вже не вперше. Вона в інтернаті є, на превеликий жаль, поширена? На превеликий жаль, в нашу колону не мали змоги стати всі ветерани, і прихильники, і діти, і онуки, всі ті, хто поважають величне свято перемоги. От із-за таких депутатів, горе депутатів, ганьба яким для Тернополя і Тернопільської області, які перешкоджали, ганьбу, що ви говорите? Перешкоджали вибір людей, хто перешкоджав заходи до дня. Вам перешкоджали перемоги. Одно, я ж вам кажу, станьте на коліна перед українським міська, народом, і вам будуть перешкоджати. Рада. Бо такі люди, як ви, які знищили мільйони людей. Та майте розум і відкрити себе. Ви ж не в парку слави. Ми не на вас дивляться тернополяни. Та покажіть, хоч, якщо у вас є хоч йота культури, то покажіть її. У вас не було ви люди, які знищували український народ. Та хватить, ви маєте покаятись. Та ви сьогодні нищите тернополян. Ви нищили церкви, і от вам сказала тернополянка. Та ви сьогодні нищите. Ви замість цього, щоб прийти, скажемо. Ви сьогодні, крім дерибану земель, набивання своїх кишень, це є відверта брехня і цинічна. Що ви могли би робити? Якщо у вас є такі речі, будь ласка, подайте прокуратуру і суд. Можна про що говорити. Давайте не таку історію. Це примітивні середньовічні нікчеми, з якими навіть не можна вести дискусію. Ви ця власне наволодь, яка власне народ знищувала. Ви маєте право про це говорити зараз? Шановні гості, ви подивіться людям в очі, станьте отут перед камерою на коліна, покайтеся. І тоді ми будемо з вами скоро говорити. Скоро ці люди з вами вас закидують говорити камінями, тому що ви ні на люди що не здатні. Люди завжди цей тому, що ви вас хабарники. Ви хабарники вас, і бездарі. Вас вже давно закинули. Вас вже давно закидали я каміння. Я прошу не звинувачувати. Тернопільська міська рада. Давайте. Ви ці люди, я які підтримали уряд Удзарова і зараз розбазарюєте країну. Вкотре і це є правда. Іде на порушення законів України. І ми бачимо, що міський голова надав від свободи, і більшість депутатів від свободи приймають рішення, які свідомо, підкреслюю, які суперечать чинному законодавству України. Шановні, Тернопільська область була, є і буде рада владі України. Вибір і народу. Тут закони діють там України. Комуніста, і скоро а ваші нікчемні рішення тому, є безумні. Тому що ми боремося за оборону вашої ідеології, вашої шановні партії. Гості, ви думаєте, як людей, якщо які ви на голову будете брати, людей, які знищили почують, Україну. Чому ви кричите? Чому ви кричите? А тому що це більше, є цинічна брехня, тому що більше у нього аргументів немає. Не він кричить. Чому аргументів? Я говорю правдиві речі. Давайте а ви, власне, брешете давайте на камеру. Дивіться, що ви робили в парку, і вашу поведінку проаналізуйте. Давайте рухатися далі. Ми обов'язково часу все мало. Проаналізували. Ми відстоювали вибір тернополян. Давайте рухатися далі. Дякую. Отже, щодо роботи міліції. У коментарі Галінфо політолог Геннадій Шапунов сказав, його думка. Можливо, помилки врахують та зроблять висновки. Не дуже добре спрацювали правоохоронці у Тернополі. Можливо, варто було провести попередні зустрічі та консультації. Львів у цьому питанні вже навчений та досвідчений, тому цього року у Львові не було провокацій та конфліктів. Однак значного резонансу подій у Тернополі не набули, тому не думаю, що варто очікувати кадрових перестановок. Ну, отакі припущення політолога. Давайте послухаємо Василя Блищука, заступника начальника МВС Тернопільської області. Увага на екран. Після закінчення офіційних заходів 9 травня біля 12-ї години вишукувалась колона із представників Тернопільської обласної організації Комуністичної партії України та ветеранської організації міста Тернополя і згідно поданої заявки як міську раду, так і органи міліції щодо проведення даного заходу, вирушила до пагорба Слави. Під час руху колони представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вийшли на алею Слави і, мотивуючи свої дії рішенням позачергової сесії Тернопільської міської ради про заборону розміщення міста Тернополя нацистської та радянської символіки, перекрили прохід учасникам даного руху. Працівники міліції супроводжували колону, мотивуючи це тим, щоб не допустити будь-яких протистоянь з боку
тої чи іншої політичної сили. Я особисто тричі звертався до учасників дійства, в першу чергу депутатів Верховної Ради, депутатів обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», щоб надали можливість безперешкодно прийти і покласти квіти біля Алеї Слави. Разом з тим, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ігноруючи мої попередження, тим більше я зачитав рішення Тернопільського окружного суду про призупинення рішення даної позачергової сесії від 9 травня. З метою уникнення будь-яких протистоянь, а також фізичних сутичок, було прийнято рішення про залучення додаткових сил із числа представників «Беркуту» і спецпідрозділу «Грифон». Працівники міліції, не застосовуючи спецзасобів, відтіснили учасників заходу і надали можливість покласти квіти і подальшому супроводжували назад. Під час протистояння і вчинення опору працівникам міліції було затримано 11 найактивніших учасників протистояння. Відносно них складені адміністративні протоколи за статтею 185 Кодексу України про адмінправопорушення, які в подальшому були скеровані на розгляд Тернопільського міськрайсуду. Якщо ви хочете щось прокоментувати, але давайте послухаємо глядача, щоб люди могли дозвонитися. Добре? Дякую. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Я хотіла знову звернутися до пана Василя. Я поважаю думку Стаюри і розумію його, тому що він якраз те покоління, яке хоче, щоб для ветерани, щоб вони не йшли з палочками, з прапорами, а щоб наші ветерани, їм вже небагато лишилося. Щоб вони жили так, як живуть ветерани в Європі. Вони їздять на дорогих машинах, вони мають... Можуть полікуватися, відпочити, тобто вони заслужені. Вони отримують собі покоївок, а не такі бідні, нещасні. Вони показують, жди мене, і най подивиться, приїхав ветеран з Чехії і прийшов наш дідо. Глухий, з палочкою, а то виходить паняга. А ви ще 70 років будете ходити з прапорами і будете тягали тих бідних дідусів з собою. Дякую, дуже хороша думка. Я хочу звернутися до вас обох від імені цієї глядачки. Давай, а можливо, не треба заполітизовувати? Дякую. Не потрібно туди ходити політичним силам? Неможливо. Як ви думаєте? Я готовий відповісти на ваше запитання. Але давайте коротко, подивіться, чесно. І коротко постараюсь. Дякую. А чому Стаюра і йому подібні нав'язують думку нашим ветеранам? Йому обирати, під яким йому прапором йти, і в якій колоні, і з ким йому йти, і до якої могили, чи то до якого вічного вогню, і коли він хоче. Це його право. А якраз Стаюра і йому подібні депутати повинні приймати бюджет, де повинні розглядати такі питання, про які ви піднімаєте. Це щодо медичного обслуговування, пільг і так далі. А ми бачимо, що відбувається навпаки. Ветерани. ООН, УПА, вони доплачують до пенсій, а ветеранів Великої Вітчизняної війни, вони знущаються, топчать їхню світлу пам'ять і все роблять для того, щоб вони лише себе не почували гідними громадянами і не доживали, так як ви кажете, в Чехії живуть ветерани. От ми бачимо яскравий приклад наших можновладців. Оця глядачка, яка заділа дійсно болючу тему, і ми навіть спостерігали це на цьому ж 9 травня. Я дуже вдячний за такий дзвінок, тому що, власне, цинізм влади її разом з комуністами, які збільшують, власне, пенсію на 3 гривні для цього Верховної Ради. Тому що ми розуміємо, от зараз де говорить про ми що. Про владу тому що ми за що боремо? За те, щоб вирівняти всіх ветеранів, тому що ті люди, які боролися в УНУПА і в інших, скажімо, які боролися за Україну і вмерли за Україну, вони до сих пір не визнані. Ви говорите про примирення. Так, ми беремо приклад прибалтійських країн, які давно зробили це примирення. В них давно прирівнені ветерани. Але де ж комуністи і партія регіонів прирівняє борців за Україну до ветеранів Великої Вітчизняної війни? А ми, власне, мали би бути прирівняні. І ми ще раз говоримо про те, що ті ветерани бідні, яких вони лишили під палячим сонцем, і ми бачили це, тому що ми там були, не давши навіть склянки води. І оце є правда.
І оце є правда з тими пенсіями жалюгідними. А чому ваші депутати не дали ветеранам склянки води? Які ця влада, скажімо, робить? А ваші депутати якраз і знущалися над тими ветеранами. І ми знаємо, хто в Верховній Раді утримує цю більшість. Де ті комуністи в Верховній Раді? Чому вони не збільшать пенсію цим ветеранам? В Верховній Раді є і ваші, і ваші. Але власне більшість утворюють комуністи і регіони, які голосують за уряд Азарова. Та за рахунок регіонів ваші депутати стали депутатами. І вони несуть відповідальність за те, щоб пенсія була збільшена. І ми говоримо про що? Де бачите відповідальність міліції, де пан Облєщук каже. Так, вони вирішили захистити якихось міфічних комуністів в Тернопільській області, яких чомусь немає, які не йдуть до народу, які не обирає цей народ. Народ каже своє на виборах. Далі. Це вже влада. І ми знову прийдемо на чергові вибори, і народ нам скаже, чи ми робили добре, чи погано. І ми не будемо слухати ніколи ні комуністів, ні інших людей, які зрадили Україну і зараз її знищують. Дякую. Давайте послухаємо ще Віталія Вільчинського, це начальник слідчого управління прокуратури Тернопільської області. І послухаємо представника прокуратури. Увага. Дев'ятого травня 2013 року у парку Слави міста Тернополя під час святкування Дня Перемоги окремі представники, окремі народні депутати та інші особи, які були разом з ними, перешкоджали учасникам святкування, представникам окремих політичних партій проходженню до вічного вогню, який знаходиться на центральній алеї парку Слави для покладання квітів. Окрім того, присутній народний депутат України запалив та вкинув учасників святкування та працівників правоохоронних органів, які забезпечували охорону громадського порядку, заздалегідь заготовлений піротехнічний засіб димової дії. Наслідком таких дій став зрив масового заходу святкування Дня Перемоги, а також було загострено політичний конфлікт між представниками окремих політичних партій. За даним фактом, 9 травня прокуратурою міста області розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Це грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, вчинено з особливою зухвалістю та винятковим цинізмом. Вчинено групою осіб, і за дане кримінальне правопорушення кримінальним кодексом передбачена відповідальність до 5 років позбавлення волі або обмеження волі на такий же строк. Також хотів би зазначити, що з 9 по 17 травня в лікувальні заклади міста, а також прокуратуру області надходили звернення народних депутатів України, депутатів місцевих рад щодо спричинення їм тілесних ушкоджень працівниками правоохоронних органів під час святкування Дня Перемоги у парку Слави. За вказаними зверненнями відомості щодо перевищення службових повноважень і вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час кримінальне провадження проводиться слідчим відділом прокуратури області і перевіряються твердження народних депутатів і депутатів місцевих рад про спричинення їм тілесних ушкоджень, обставини, а також за наслідками досудового слідства буде дана оцінка діям працівників правоохоронних органів. Якщо отже, можна, я прокурор, коротко, але коротко глядач чекає, тому що ми розуміємо, два кримінальних провадження. Були депутати, які проводили свою зустріч. Була міліція, яка побила депутатів. І зараз що робить? Зараз в нас є арештовані люди, які сидять під арештом за те, що вони прийшли на мирне зібрання, де не було ні прапорів, нічого іншого. Це було мирне зібрання людей. Міліція побила народних депутатів, депутатів всіх рів і громаду Тернопільщини. Ми тільки що почули представника прокуратури. Я закінчу, що, власне, міліція тут пройшлася не по депутатах. Вона пройшлася по всій Тернопільщині. Вона показала, але буде результат, що є
варта того. І зараз вже результати є, тому що наші люди Свобода сидять. Не Давайте хоче виконувати закони. Вона завжди їх ігнорує. І на прикладі Тернопільської міської ради, обласної ради, от є представник. Вони хочуть свої хуторські закони приймати і хочуть їх нав'язувати всім тернополянам. Ми прочули, так ви кажете, буде. Є верховенство права, є закони. Тернополян називають закон. Хуторянами. Це його потрібно виконувати. І ми почули коментар всі. Працівника прокуратури, де чітко сказано, так, що відкрито кримінальну справу, порушення. Дві справи. Що можна говорити, коли народний депутат кидає димову шашку в колону, дає безліч людей, мирних людей. Ми вже повторюємося, це правда. Тому але про яку мораль можна говорити? Давайте послухаємо глядача. Доброго вечора, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Вони сидили тройками і далі готові судити. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене запитання до обох учасників програми. Перше запитання до пана Парадінського. Я хотіла би зрозуміти, можливо, мені зможуть дати відповідь на те, як будь-якому представнику комуністів стає совісті показуватися на очі перед громадою українців, яких вони нищили і гнобили, яких вони травили голодомором. І, власне, це стосовно історії. І стосовно майбутнього. Чи надалі комуністична партія планує вчиняти провокації і натравлювати ветеранів на громаду і маніпулювати їхню свідомістю? Дякую. Але коротко прошу. Дякую. Ви знаєте, в мене є і совість, і честь, і гідність. А якраз у представників свободи і народних депутатів, яким ганьба таким народним депутатам, якраз немає совісті, і ні честі, і ні гідності. Тому що ми свою діяльність будуємо лише згідно закону про політичні партії. І комуністична партія, як і всі інші, легально діють на Україні. А про ваші страшилки, голодомор і таке інше, ви, будь ласка, залишіть. Давайте подумаємо про тих людей, які сьогодні ця влада, в тому числі і тернопільська, ваша свободівська, порозганяла наших тернополян по всій Європі, щоб заробляти на кусок хліба. Зрозуміло. Я би хотів добавити, тому що верх цинізму, коли говорять люди про голодомор, і ви знаєте, що це визнали дуже багато країн в світі. І сьогодні, коли в парламенті сказали, що піднімемося, щоб вшанувати тих жертв, ми всі бачили, скільки вже зараз літератури, книжок, це вже не може замовчати ця комуністична ідеологія, яка була до сих пір. Вони не підняли свої зади. Це що є? Прислужники режиму. Та це є ганьба України. Ми будемо боротися з кожним, з тим комунізмом і з цією ідеологією. Шановні, ми будемо боротися до кінця. Тому що ми є послідовниками наших борців за Україну. А можливо за вашим протистоянням протилежних ідеологій партій стоїть хтось третій? Можливо він діє за принципом «розділяй, володарюй»? Це «Межа правди» і генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор Пут» і гасло «Компанія, якій довіряють». Тема сьогоднішньої програми – 9 травня. Назад у майбутнє протистояння є, а чи можливе примирення? Ну, шановні колеги по студії, продовжуємо нашу роботу, але часу зовсім мало залишилося. Тобто люди, які визволяли Тернопіль, не є абстрактними там представниками тоталітаризму чи ще когось. Тобто вони мешканці і нашої області, і міста, і сусідніх областей однозначно. З іншого боку також були загиблі. Якщо загинуло там 8 тисяч людей, це також не можна витерти з історії. Тобто це не, ну, певно, вже не ідеологія. І Олександр Семенів, дослідник військової історії України періоду Другої світової війни, каже, що більшість похованих Тернополі на військових кладовищах – це є наші земляки. І багато з них, наприклад, в нашому старому парку близько 200 чоловік відсутні прізвища на могильних плитах. Із ініціативи владних установ і міста, і області до 2015 року планується виготовити нові плити, де будуть прізвища всіх похованих, щоб ця історія, щоб ця історична несправедливість була ліквідована. Олександр Семенів. І я прошу зараз показати нам синхрон Ольги Артемівни Старченко, це голова міської організації ветеранів. Для неї війна закінчилась.
Ми 3 години стояли на ногах. Люди хворі, з палицями, ноги больні в кожної. І та колона вся стояла, чекала, не могла зрозуміти, чому не пускають, чому ми не йдемо. Деякі старі ветерани, такі, як хворі на ноги, Абраменко, він кричить, чому, почому мене не пускають, та я цвіти хочу положити. Кричав так він. Я йому казала, та почекайте трохи, узнаємо, що. Потім узнаємо, що кайда біля, іменно біля вічного вогню проводить прийом громадян. Це кощунство, щоб таке придумати. Потім яким способом міліція трошки зробила якийсь проход, і ми пішли потоком туди. Справа в тому, що поклали квіти, неможливо було, я хотіла поздоровити ветеранів, бо це святе для нас, святий для нас день. Хотіла поздоровити, вони обійшли так кругом нас, і давай кричати, ганьба, ганьба, комуняку на геляку. В общем, почали кричати, я не могла говорити. І ми тихенько, тихенько повертаємося назад, і вже оця рівна, пряма, як кажуть, не дійшли ми трохи, і перед очима, прямо перед очима у мене падає щось, і не вогонь, а дим. Все застелило димом. І добре, що рядом такі молодші стояли ветерани, підхватили мене. Я не могла йти. До автобуса вели. Хто вони такі, щоб вони старшій людині, яка дала їм життя, яка зробила оце місто, відвоювала спочатку, потім відбудувала, і щоб вони вказували йому, старшій людині, з чим йому йти, з чим йому не йти. А ми, ветерани, говоримо, бери чорну, сіру, білу, волохату, прапорти, і йди з ним, з яким хочеш. Ветеран ніколи не скаже, що чого це він узяв там чорного, білий чи якийсь там узяв прапор. Вони з таким воювали. Якби не міліція, там би одне м'ясо було б. Бо колона була дуже наповнена, дуже велика. І якби не міліція, то там би змішалося все докучі. Справедливо, ми на завершення програми поставили синхрон все-таки ветерана. Її перемога до неї прийшла у Львові, де вона працювала в госпіталі. А я вам наведу приклад шведський. Хороший, як на мене. Паралельно діють і старі, і нові телефонні номери, і старі, і нові назви вулиць. Доти, доки жива хоча б одна людина, яка їх пам'ятає і ними користується. Здорово, як на мене. Програма завершена наша. Я пропоную коротко ваші завершальні слова. Я хотів би... Прошу. Сказати. Шановні тернополяни, шановні співвітчизники, я хочу навести слова видатного німецького богослова, який свій час сказав, коли нацисти прийшли за комуністами, я мовчав, я ж не комуніст. Потім вони прийшли за соціал-демократами, я мовчав, я ж не соціал-демократ. Потім вони прийшли за профсоюзними діячами. Я мовчав, я ж не член профсоюзу. Потім вони прийшли за євреями. Я також мовчав, я ж не єврей. А потім вони прийшли за мною, і вже не було нікого, хто би міг протистояти. Ці слова належать Мартіну Фрідриху Густаву Еміль Німьолєру, який народився 14 січня 1892 року і помер 6 березня 1984 року. Протестантський богослов, пастор протестантської євангелічної церкви. Ні, ну зрозуміло, давайте не будемо біографію розказувати. Дякую за ваші слова. Люди, будьте пильними. Дякую. І коротко, пане Володимире. Дякую тернополянам, тому що ви розумієте, що наша партія завжди буде на стороні народу. І якщо народ обирає, і ми йдемо з програмою, і в наших програмних цілях, де чітко сказано, що ми будемо боротися з чиєю червоною загрозою, і чоловік, який навів приклад, дійсно, ця влада зараз сажає, зараз наші молоді патріоти знаходяться по тюрмах, а комуністи, які знищували український народ, на жаль, є на волі. Так не буде, тому що влада України
українського народу все рівно прийде, і ми переможемо. Разом з вами ми переможемо. Ми дякуємо вам за ваш вибір. Ми розуміємо, ми як народні обранці повинні обстоювати наш вибір. Я вам також дякую. Я повертаюся до резолюції ООН, яка говорить про примирення. Якщо непорозуміння примирення в Європі, як ви говорили, чи у нас в студії буде примирення? Ви можете на прощання потиснути один одну руки? Звичайно, ми програма ніколи... Програма завершується, скажіть так чи ні, ви будете потискати руки? Ми не будемо комуністам тиснути руки, погодимося тільки тоді, коли вони стануть на коліна. І тоді... неофашистською партією. Я зрозуміла, ви не будете тільки потискати тоді, один руку. Ми її заборонимо. Я вас зупиняю, робити. Дякую вам як гостям, дякую глядачам, хто дивився, дякую, звичайно, генеральному партнеру програми, будівельній компанії, Креатор Буд, компанії, які довіряють. У військового історика Марка Солоніна є своя думка, обговорення історії Другої світової війни заборонити на 100 років аж до 2045 року. Але ми зустрінемось скоріше за 2 тижні у межі правди. Миру у душах вам і навколо нас, звичайно. Робіть неможливо, можливо, зроблять і без вас. Все, програма завершена. Дякую. Ми перетягли трохи, але я бачу, що і в мене є, і у вас є бажання ще говорити. Головне, щоб був результат. Головне... Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія, якій довіряють.